Привіт тобі, величний народе, величної країни. Мене звати Катерина Соляр. І ви знаєте, я тут про що подумала. Якщо спочатку нас та клята Росія намагалася знищити, ну що намагається робити і зараз, потім вона намагалася нас залякати, вже далі, мені здається, намагається тепер з нами домовитися. Знаєте, це як перші три стадії прийняття неізбіжного. Оце там заперечення, гнів, тепер до компромісу ми дійшли. Ну, принаймні, на Росії так вважають. Ну, а далі вже, певно, буде таке депресія і, власне, саме прийняття того, що Росія програла. І якщо Україна стійка в своїх позиціях і, ви знаєте, в цей час навколо нас, здається, почали збиратися ті, хто намагаються підштовхнути нас на той самий компроміс, до цієї третьої стадії прийняття неізбіжного. Компроміс, як ви розумієте, за наш рахунок чомусь має бути, і жоден з цих миротворців не хоче віддавати частину своїх територій Росії, ну, щоб в Україні був мир. Чогось-то, раптом. А що ж тоді пропонують? А от про все це ми вже далі поговоримо з радником глави Офісу Президента. Михайло Подоляк долучається до нашого ефіру. Пане Михайле, я вас вітаю і слава Україні! Героям слава! Це очевидно. І смерть тим клятющим нашим ворогам. Пане Михайло, ну от дивіться, щодо переговірників розпочала, і от вчора президент Гвінеї-Бісау до нас приїхав. Я здивувалася, чесно, побачивши його в Україні, особливо на наступний день після візиту до Владимира Путіна, а виявляється, він нам привіз важливу, на його думку, чи на думку Владимира Путіна, вісточку, що Путін готовий до переговорів з президентом України Володимиром Зеленським. Ви знаєте, я коли побачила це і розмістила це в соцмережах, мені почали писати, слухайте, це як в школі, коли ти просиш одну подругу, щоб вона передала іншій подругі, що ти на неї вже не ображаєшся, і ви можете поговорити. Але у нас трошки інша ситуація, тому що ніякі ми не подруги. На рахунок подруг це дуже чудово. Росія не може бути подругою нікого. Давайте тут, ну, по-перше, дійсно вражає рівень посередників, через яких пан Путін щось пропонує. Це перше. І це такий вражаючий рівень. Тобто вже очевидно, що Росія дуже популярна країна і дуже впливова країна. Друге, і дуже важливо, а про що саме ми маємо домовлятися? В той час, як от ви чуєте кожен день сирени, ви бачите кожен день дрони іранські, ви бачите кожен день крилаті ракети, які летять. Тобто ти одночасно вбиваєш людей і говориш, ну давайте все ж таки з вами поговоримо, це ж нонсенс. Ну взагалі, я маю на увазі, з будь-якої точки зору, це нонсенс. Третє, дійсно... А в чому має полягати компроміс з Російською Федерацією? Дивіться, Російська Федерація заходить на нашу з вами територію, вбиває, веде себе тут зухвало, масово нищить нашу інфраструктуру, відверто говорить і бравує тим, що ми знищимо всіх українців, тому що вони не можуть існувати, бо це придумав якийсь там Ленін, да, і ми їх маємо за це вбити, що Ленін їх придумав, а вони нам заважають жити в русскому міру. Да? Тобто вони це все роблять і говорять, ну добре, ми готові поступитись, тому що ви починаєте нас вже якби відсовувати своєї території. Тому давайте ми так домовимось. Ми вас забрали частку території, от давайте ви нам її віддасте. І ми після цього будемо з вами жити в великому мирі. Це виглядає трошки дивно, ну, для людей, які мають хоча б крапку розуму, да, там, клапсу розуму, ну щось там мають розумне в собі і так далі. Ну і нарешті ключове. Ключове – це... Російська Федерація – країна, яка не може жити в мирі в принципі, ні внутрішньо, ні зовнішньо. Вони можуть тільки продавати експансію чи знищення людей. Вони можуть пожирати своїх людей, це вони роблять протягом там 100 річ. Вони можуть атакувати сусідів. Інакше вони вмруть, як там держава, як нація і таке інше. І ми це з вами вже проходили. І це я, до речі, пояснюю постійно нашим французьким партнерам. Дивіться, як це виглядає. Перший французький президент, який спробував домовитися з Російською Федерацією, це пан Саркозі, приїхав і сказав, дивіться, віддайте Росії частку території, після цього Росія буде зі всіма жити в великому щасливому мирі. 2008 рік. Після цього Росія атакує Україну, забирає частку України. Приїжджає інший французький президент, пан Оланд, і каже, так віддайте їм оцю цю, там, територію. Навіщо вона вам? Навіщо вам цей Крим? Да? Ну це ж, ну якби, ну ви ж можете без нього прожити. Віддали. І що ми з вами отримали? Повномасштабне вторгнення. І зараз, ну, наприклад, там інший президент, наприклад, Франції, якщо говорити про це, говорить, а давайте шукати навіть через Папу Римського, я вже не говорю про видатного переговорника з Гвінеї-Бісау, да? Я говорю про інших видатних переговорників, да?
І він каже, давайте все ж таки сідати домовитись. Може ж ви ж все-таки віддасте 20% своєї території. Після цього нам гарантовано каже, дивіться, Росія вже точно більше нікуди не піде. І тут ми такі з вами дурні. Ну ми ж дурні, правильно? Вони ж вважають, що ми не бачимо того, що відбувалось вчора, позавчора і таке інше. Ми кажемо, да, ми точно віримо в те, що Російська Федерація буде чітко виконувати домовленості, що Російська Федерація не піде більше нікуди, що Російська Федерація перебудується і це буде взірець світового миру. Ну ми ж з вами розуміємо, що це нонсенс. І одне, що говорить президент Зеленський постійно всім отаким, скажімо так, додатковим посередникам. Він говорить, дивіться, Україна виконує важливу роботу. Вона звільняє Європу, звільняє світ від хаоса і шантажу. Безумовно, ми відвоюємо свою територію, але ще одне завдання – це повернути в світ, і оце ключове, що мало хто розуміє сьогодні – повернути в світ дію міжнародного права і міжнародного гуманітарного права. Жодна країна не може прийти будь-куди і щось захопити. Якщо ви не можете бути з нами на одній стороні і стояти плечем до плеча, то хоча б просто подайте патрони і відійдіть. От, ну, ви знаєте, навіть тяжко подати патрони, тому що якщо в тебе немає внутрішньої сміливості, якщо ти не готовий віддати щось, для тебе важливе за те, щоб інші люди не страждали, то ти не будеш подавати патрони. І ми бачимо, але ми бачимо, як міняється. Давайте трошки будемо об'єктивні. Я бачу, як міняється суспільна думка в Європі. Якщо ще вчора, я вже не кажу там про 15-16 рік, вони говорили, ну ми там не розуміємо, може ви теж щось там не праві і так далі. Це ж Росія, це ж велика країна, вона має велику історію, велику культуру і так далі. Це трошки вражало, тому що коли ти починаєш говорити, а що саме ви маєте на увазі під великою культурою? Да? І вони просто там називали деякі прізвища, голівудські фільми, які вони дивились, там, наприклад, Толстого чи Достоєвського, знову ж таки, тому що вони це дивились у фільмах, а не читали, бо вони літературу російську не читають. Її ж неможливо перекласти. Ви ж розумієте. Між тим, крім Чехова, це єдине, що вони дійсно можуть дивитись в якості постановок в театрах своїх. Але і сьогодні я бачу абсолютно об'єктивну зміну настроїв. Тобто в Європі домінує те, що треба Україні. Домінує розуміння, що в такому вигляді Російська Федерація – це завжди загроза. Не тільки безпековим контуром, а загроза в принципі тим цінностям, в рамках яких ми з вами хочемо жити. Тобто, які це цінності? Ключове – вільна можливість робити те, що ти вважаєш за потрібне. Щоб ніхто тобі не казав, станьте там на коліна, чи прийміть це до уваги, чи взагалі колективно зберіться і працюйте на велику російську імперію. Оце в Європі вже починають розуміти, і таким чином трошки не вистачає сміливості. Але я думаю, що Україна своїм прикладом цієї сміливості в європейську сучасну цивілізацію точно додасть. Ну, бачите, ми змінюємо світосприйняття все ж таки європейських лідерів і європейських держав. Якщо там ще кілька днів тому там 30 лівих демократів, бачите, написали листа Байдену, щоб він там натиснув знову ж таки десь на Зеленського, що пора вже сідати за стіл перемовин. А потім якось через день забрали того листа і сказали, слухайте, той якийсь старий лист, він десь виліз і взагалі не звертайте на нього увагу. Там кілька людей залишилося тільки при цій самій думці. От, але коли до нас був візит президента Штайнмайера, я скажу, що всі, певно, чекали на якийсь ось черговий такий штайнмайерівський план з приводу нової здачі українських територій. А у підсумку він сказав, що, ви знаєте, коли ти бачиш це все своїми очима, то виявляється все абсолютно не так, як ми думали в Німеччині. Ну, це взагалі тяжко. Я, до речі, дуже-дуже вдячний пану Штайнмайеру, тому що покаяння, да, а практично він сказав, що ми винні, ну, тобто, може, не прямо сказав, але було очевидно, що він це розуміє. І це мати треба внутрішню мужність, да? Тобто визнати помилки, які ти є. На відміну, до речі, від оцієї пані, великої канцлерши Німеччини Меркель, да? Яка досі вважає, що вона була абсолютно права в 2008 році, коли оце все було і закладено. Да? Ну, тобто підмурки нинішньої війни були закладені цією пані в тому числі. Серед інших причин, оце була одна з причин. Але між тим, Штайнмайер приїхав, він побачив, і це емоційно сприймається взагалі інакше, ніж ти. Це про те, що я завжди говорю. Безумовно, сидіти десь собі на Монмартрі, да, їсти круасан і говорити, ну так, війна, ну бачимо трагедію і таке інше. А інше, коли ти приїжджаєш у Чернігівську область і знаходишся півтори чи дві години в бомбосховищі разом з людьми. І він бачить, знаєте, що він там побачив?
Він побачив, що люди наші не бояться, що люди готові терпіти. Це дуже важливо, це гуманітарна складова, яку теж ми ще недооцінили в повному обсязі. От він побачив не просто, що ми там воюємо, що ми захищаємо свою територію, що ми готові йти до кінця. Він побачив простих людей, простих громадян, які там сиділи, і в очах в них не було страху. І це суттєво міняє сприйняття того, що таке Україна. Я взагалі кажу, що нема... якби худа без добра, да? Тобто Україна сьогодні в очах Європи виглядає дійсно взагалі інакше, ніж хтось про це думав ще вчора. Тобто Україна виглядає як країна, яка дивує своєю військовою підготовкою, яка абсолютно перебудовує армію, перебудовує ВПК, перебудовує взагалі стратегію ведення війни. Україна дивує оцім, знаєте, внутрішнім стрижнем, да, який є в нас. Я не кажу тільки про волонтерів чи тільки про армію, я кажу взагалі про людей, які, дивіться, їдуть у Європу, знаходяться певний час там, а потім повертаються в Україну і повертаються, розуміючи, що тут літають крилаті ракети, а повертаються тому, що вони хочуть бути вдома. Не в плані дома-дома, да, а хочуть бути, тому що вони хочуть бути дотичні до того, що сьогодні Україна робить. І це абсолютно фантастично. І я думаю, що вже не буде зворотнього шляху. Пане Михайле, тоді давайте я з приводу круасанів таки поточню ще, тому що, ну дійсно, коли ти сидиш і їсиш ті самі круасани і думаєш про те, що ну вчора я платив за них 1 євро, сьогодні я плачу за них 1.5 євро, і якось чому б то я раптом маю тепер страждати за те, що я переплачую якісь там 0.5 євро за той самий круасан. А коли ти приїжджаєш сюди і ти бачиш, що люди сидять без даху над головою, що в них немає тепер будинку, в них немає рідних, в них син єдиний, який був, тепер захищає Україну в кращому випадку, а може хтось загинув від обстрілу, то в цей самий момент ти розумієш, що плата за круасан на 0.5 євро більша, то не така велика плата за то все, що відбувається тут у нас в Україні. А ви знаєте, я б навіть більш емоційно сказав, коли ти дивишся на батька, який втратив єдиного сина, який теж готовий йти і йде воювати. Да. Це трошки інакше виглядає. А щодо цін на круасани, ну, сьогодні була вже інформація зранку, да, що в Європі забагато газу. Ну, тобто, що вони накопичили стільки газу, що є вже профіцит його. Да? Тобто, а ви ж пам'ятаєте, скільки було розмов про те, що ой, все, в Європі буде проблема з газом і таке інше. Замерзнуть. Це я до того, що... Да. Да, що вони замерзнуть, і ми ж пам'ятаємо цей дивний фільм «Газпрому», який розказує, як вони там замерзати будуть. Але між тим, ви знаєте, от половина долару чи половина євро за круасан – це ж не питання війни в Україні. Це взагалі не питання війни, це питання економічного розуму країн Європи, які чомусь дивним чином хотіли спробувати порушити всю логіку економічних відносин, побудувавши сировинну монополію. Ну, тобто, це ж завжди так. Коли хоче монополіст зайти на ринок, він починає депінгувати. Але я не розумію, як це в 21-му сторіччі було не очевидно для тієї ж Німеччини. Тобто, ви хотіли взяти дешевий газ, щоб що? Ви хотіли віддати 80% свого ринку газового Росії, щоб що? Ну, щоб отримати яку ціну? Щоб постійно мати дешевий газ? Це ж неможливо. Щоб постійно мати 1 євро за круасан? Це неможливо. Це економічні відносини, це фундаментальне, це базове. Якщо ви цього не розумієте, то певні оці 0.5 євро за круасан додаткові, це якраз і є плата за розум з економічної точки зору, не з військової точки зору. Бо те, що робить Україна, це вона хоче пояснити будь-якій країні, в тому числі в Європі, що якщо ми придумали певний набор цінностей, де є конкуренція, де є демократія, де є свобода як свобода, а не просто щось таке абстрактне, то за це треба проливати кров. Це ж не просто слова. І ми не хочемо, знову ж таки, от ми не хочемо, от ви можете хотіти, ми так партнерам пояснюємо, ви можете хотіти сказати, що Росія – це там нащадок Радянського Союзу, і тому треба їх боятися. А ми не хочемо повертатись до табору. Немає різниці до якого. Ми не хочемо слухати оцих малоінтелектуальних людей, які навіть свою мову не знають в повному обсязі. Я вже не кажу, що з ними нема про що спілкуватися. Це я можу сказати, тому що я з ними спілкувався. Ви ж знаєте, офіційно в рамках переговорної делегації. Нема про що говорити. Це люди обмежені тому,
що вони бачать на навколишньому середовищі. І тому з ними нема про що говорити. Але ми готові платити ціну, і ця ціна набагато вища, ніж $0.50 за круасан. І я ще раз повернуся до ключової тези. Але я бачу фундаментальні зміни в світогляді багатьох людей в країнах Європи. Вони абсолютно точно розуміють, що Росія – це зло. Вони абсолютно точно розуміють, що в такому вигляді ми ніколи не получимо стабільну Європу без хаосу, без втручання в політичні вибори, політичні процеси, без політичних вбивств, які ми бачили, організовані росіянами на території Європи, без міграційних, енергетичних криз і таке інше. Вони це розуміють, і це ще одне позитивне, що зробила Україна сьогодні. Ну і от про ці зміни також неочікувана абсолютно для мене заява прозвучала від Італії, коли прем'єрка Італії Джорджія Мелоні тепер каже, що миру можна досягти, підтримуючи Україну, і це єдиний шанс для двох сторін вести перемовини. І, до речі, Італія вперше за майже 50 років не імпортувала газ із Росії протягом цілого тижня. Італійський інститут міжнародних політичних досліджень це опублікував. Я думаю, що це початок, лише тиждень, а далі буде більше. І в цей самий момент, бачите, дійсно запаси газу в Європі перевищили її потреби. Кажуть, і в Німеччині сховища повні, і європейські сховища повні. Я так розумію, що може вони з нами колись поділяться у разі, якщо нам буде потрібно. Але тим не менше, бачите, лякали холодною зимою, казали, все замерзнете без нас. А тепер щось ціни на газ якось поповзли вниз. А так завжди відбувається, коли ти просто тримаєш позицію. От як робиться Україна. От дивіться, нам же найтяжче. Ну, давайте об'єктивно, нам же найтяжче. Ми і воюємо, ми і втрачаємо життя, нам руйнують інфраструктуру. Нам сьогодні відверто б'ють по енергетичним об'єктам. Ну, Росія вже перестала маскувати будь-які дії, вони відверто говорять, що ми будемо вас геноцидити, а це є прояв порушень міжнародного гуманітарного права, коли умисно інша країна хоче заморозити, скажімо так, масово заморозити громадян іншої країни. Це відвертий прояв геноциду, і вони це роблять. Але між тим, ми ж не говоримо, що да, ми готові заради того, щоб зберегти там на 1.5 градуса більше температуру в квартирах, піти на поступки Російської Федерації. Чому? Тому що ми розуміємо, що завтра це продовжиться. Продовжиться саме в такому ж вигляді. Росія на 2 місяці візьме собі оперативно. Я, до речі, повернусь до переговорного процесу, тому що це вже навіть не екзистенціальна річ. Це не просто про мир і війну. Це ж практична річ. Дивіться, що Росія хоче? Росія хоче навіть через Гвінею-Бісау отримати одну річ – оперативну паузу. Для того, щоб оці всі мобілізовані люди, щоб їх відтренувати хоча б там місяці зо два. Щоб пересидіти оцей, скажімо так, кліматичний період, да? Ну, коли там йдуть дощі, коли трошки похолодало, коли не можемо воювати, щоб накопичити певну кількість іранських дронів, щоб накопичити певну кількість крилатих ракет, щоб все це підвести знову ж таки до лінії розмежування і проатакувати нас в ніч з 23 на 24 лютого повторно по всій країні, масштабно. Ну, це ж практично очевидна річ. Росія не зупиниться, бо цей Путін, ви ж бачили, вчора він виступав знову ж таки з дивними заявами, вони в нього не міняються протягом 8 місяців. Він сказав, що він тут воює з НАТО, що України як держави немає, і ми маємо знищити, тому що там біолабораторії, брудні бомби і таке інше, там нацисти бігають і так далі. Ну, ви розумієте, що він щиро вважає, що має знищити місто Київ, наприклад, чи місто Львів, яке є символічним для нього з точки зору ненависті. Ну, тобто, ми ж не поведемось на це, правильно? Тобто, і прагматичного сенсу в переговорному процесі нема, і немає екзистенціального сенсу в цьому, і філософського сенсу. І більше того, я скажу, що є історична місія України, я про це постійно говорю, це не просто, знову ж таки, слова. Ми маємо повернути Росію на те місце, яке вона має займати, в тому числі в європейському вимірі. А це країна третього чи навіть четвертого плану. Це невеличка сировинна держава, велика по території, невеличка по розуму і невеличка по тим сервісам, яка вона може дати сучасному світу. Україна набагато більш важлива для сьогоднішньої цивілізації, ніж Росія. Чому? Чому набагато більше? Тому що Україна повертає ключові цінності в нинішню цивілізацію. Вона говорить, що заради цього треба працювати.
І це важливо, тому що цивілізація була надто слабкою. Ви ж розумієте, чому ці війни, такі в Європі навіть, такі масштабні війни почалися? Тому що цивілізація, серцевинна цивілізація, європейська цивілізація стала занадто слабкою. Ну і партнерів вони в цей самий час втрачають, тому що ті, хто від самого початку якось так ще намагався підтримувати Росію або ж підтримувати обличчя Путіна, щоб воно не сповзло йому десь в штани, а тепер кажуть про те, що слухайте, ну ви вже трошечки цей во, друзі, загралися, давайте певно, ви програєте, це всі бачать, це все всі видно, і якби, ну давайте вже певно забирайтеся геть з тих самих територій. Я маю на увазі Індію, наприклад, які теж під час розмови з російським колегою, з тим, яким ну, я не знаю, як можна назвати його колегою, Шойгу, кажуть, що неприпустимо вдаватися до ядерного варіанту у війні з Україною, і чого б то Шойгу телефонував, він намагався всім там розказати про те, що у нас тут є, значить, якась брудна бомба. Хоча українці то відразу підняли на сміх, тому що не може в Україні нічого бути брудного. Якби було, то ми б вже помили, вичистили, і вона була би чиста, та сама бомба. А нічого брудного, окрім русських і їхньої техніки, тут у нас на українських територіях, в принципі, бути не може. Абсолютно точно. Все, що брудне, це тільки російське, бо Росія слово «чистота» взагалі не знає, що це таке. В них немає, ви ж бачите, пральних машин ніколи не було, вони їм не потрібні просто. Вони зараз думають, що це підставка під телевізор, не більше того. Але між тим, давайте по Шойгу, по брудній бомбі. Це виключно банальна інформаційна кампанія. Росія шукає можливості трошки підвищити градус ескалації, як такої ескалації саме інформаційної. Підвищити тиск на інші спільноти, бо на Україну, зрозуміло, що це не впливає. Росія примітивна, передбачувана, тому що це все абсолютно чітко видно як компанія, коли одночасно і Шойгу, і Герасимов, і Лавров, і Пісков говорять одні й ті ж самі тези, потім говорять про муляжі Іскандерів і так далі, і тому подібне. Дзвонять однаково, одночасно дзвонять там міністрам оборони чи закордонних справ інших країн, і все це викладають. Це викликає сміх у всіх, зрозуміло. Всі розуміють, що крім Запорізької атомної електростанції, крім оцих там ядерних навчань, де вони там масовані ядерні удари відтреновують, да, в електронному вигляді, крім оцих погроз використання тактичної ядерної зброї, сьогодні вони собі придумали якусь брудну бомбу. Це нонсенс. Чому? Тому що логічно, коли армія ефективно деблокує свою територію, а ми кожен день забираємо там пів кілометра, кілометр, два кілометри, да, своєї території, незалежно від того, що там Росія говорила про якісь там юрисдикції інші, да, що це територія Російської Федерації. Ми ж зразу казали, що нас це не обходить, бо на цих територіях, на окупованих територіях, є єдиний юридичний формат, там діють тільки укази президента України. Там не може діяти нічого, де стоїть підпис людини на прізвище Путін. І таке інше. І ми собі спокійно туди йдемо. Тобто, дивіться, з військової точки зору ми позитивно просуваємось вперед. Це з військової точки зору. З точки зору прямого ефіру ми показуємо війну у прямому ефірі. З точки зору контролю з наших партнерів за тим, що ми робимо на фронтах, вони теж це бачать. І скажіть, будь ласка, яка країна розумна, крім Російської Федерації, тому що там розуму нема, да, буде використовувати щось на своїй території, не маючи для цього ні військової потреби, ні там якоїсь інформаційної потреби і так далі. От я ж про що кажу, що з Росією нема про що говорити за переговорним столом. Розумієте, коли отакі люди приходять, і вони на повному серйозі кажуть, у вас там є брудна бомба, ти кажеш, друзі, а логіка у вас якась там трошки є в голові? Ні, нема. Тоді про що ми розмовляємо? Тобто, ви лякаєте нас ядерною зброєю, що ви підірвете її у нас на нашій території, а ми такі, а ми брудну бомбу підірвемо, а? Як вам такий варіант на нашій території? Да. Тобто, ну, тобто, ви розумієте, що от треба мати трошки більше, ніж 80 IQ для того, щоб зрозуміти, що це нонсенс. Але тоді, коли вони оце все роблять, і це виглядає як така дивна, примітивна інформаційна кампанія з тиску на міжнародні спільноти, то тоді втрачається сенс будь-якого розмови з Російською Федерацією взагалі. І я постійно кажу ключову думку, яку треба, щоб ми зафіксували. Російська Федерація може почути інші слова і відійти від своїх примітивних ультиматумів тільки в одному випадку. Коли ви надаєте їм ляпасів по мордасам. Все, крапка. Давайте так і розробимо. Тобто ЗСУ має ефективно відпрацювати. Вони мають програти Донецьк, Луганськ, Херсон. І от перед тим, як заходити у Крим, дійсно сядемо, бо ми можемо дипломатично забрати Крим, наприклад. Ми скажемо, дивіться, у вас є 48 годин на те, щоб залишити територію
українського півострову Криму. Оце можуть бути переговори. Правильно? Дійсно? Нормально? І тільки після того, як Росія отримає все, що треба з фізичної точки зору, коли вона залишиться без своїх вампірських зубів, після цього вона буде вести переговори. От я хочу, щоб і наші партнери це розуміли. Чому? Тому що є причинно-наслідкові зв'язки. Не можна просто так прийти і сказати, давайте сідати за стіл переговорів. Це не працює, особливо з країнами, які залишились у 16-му чи 17-му сторіччі, які вважають, що є єдиний аргумент ведення будь-якого переговорного процесу – сила. Тому, якщо ця країна вважає, що сила – це єдиний аргумент, то давайте, і ми це партнерам пояснимо, давайте доведемо до кінця спочатку силову складову переговорів, тому що сьогодні переговори йдуть, але їх ведуть ЗСУ. А після цього перейдемо в переговорну площину дипломатичну. І там буде три аспекти, всього три аспекти. Перше, Росія має забути слово «Україна» і не дивитись в нашу сторону. Ми якось це зафіксуємо. Давайте так, об'єктивно, зафіксуємо. Друге, Росія має виплатити ці компенсації за все, що вона зробила в Україні. Ми ж не можемо дозволити собі сказати, а ні, ви тут все нам зруйнували, ми якось самі все це будемо відновлювати. Ми так і зробимо, ми відновимо. Але хочеться, щоб Росія заплатила за все. Це друге, складова переговорного процесу. І третя складова переговорного процесу. Ми такий список дамо, величезний, да, де будуть записані прізвища військових злочинців і колаборантів. Оці всі дивні істоти, типа Сальдо, типа Баліцький, да, і так далі. От вони мають пройти через судові процедури. Нормально? Нормально. Це переговорна позиція? Абсолютно чітка переговорна позиція. І якщо до цього ще вони це не зрозуміли, то я й кажу, не треба посередників. У нас є фантастичний посередник під назвою Збройні Сили України. І от в цьому між нами, знаєте, фундаментальна така різниця. Тому що Україна каже, давайте ми доведемо, а Росія каже, ми так думаємо, або ми так мріємо, або нам так здалося. Ми кажемо, от дивіться, та ж історія з іранськими дронами. Да? От ми кажемо, от дивіться, от дрон, ми його збили, от уламки дрона, от він приземлився в якийсь наш будинок, от у нас їх багато є, ми їх понад 200 штук вже назбивали, у нас є, що вам показати і продемонструвати. Ізраїль бере ці дрони, каже, Гірань і Шахід – це один і той самий дрон. От подивіться, один в один ідентичні. Тому у нас є чим довести, що це ваші. А в цей самий момент у Росії каже, що так, а що там з брудною бомбою? Чого ви так вирішили? Ну, ми думаємо, що в них щось таке може бути. Збирають ООН, окей, зібрали, так і що, а докази де? Ні, ну, слухайте, ну, ми думаємо, що в них там точно щось подібне може бути. А докази коли будуть? Ну, будуть колись. Ми, можливо, щось придумаємо до цього моменту, може, самі щось зробимо. Вони там беруть фотографії десь минулих століть і потім видають, що це наші фотографії. До речі, про Ізраїль. Президент нібито сказав про те, що наші розвідники почали співпрацювати і нам передали ще ізраїльські системи для перехоплення іранських дронів. То я так розумію, що ми і Ізраїль таки здався, бо там щось і на складах із збиранням дронів в Ірані відбулося, і от це порівняння, яке Ізраїль провів Шахіда і Гірані, то таки, я так розумію, що потихеньку здається Ізраїль на нашу користь. Всі потихеньку здадуться, тому що, дивіться, є принципова різниця між тим, що відбувається, і що стратегічно вигідно чи невигідно. Стратегічно вкрай невигідно бути на боці Російської Федерації. Російська Федерація в нинішньому вигляді існувати більше не буде. І тому всі партнери, які були у Російської Федерації, а, до речі, зараз повернусь на півкроку, коли ви кажете, що вони кажуть, ми тут думаємо, да? Так це ще був елемент, ключовий елемент російської дипломатії. Вони постійно приходили кудись, вони постійно брехали, вони казали, в нас є думки щодо цього, доказів ніколи не давали, але це працювало. Росію боялись. І вона у всіх міжнародних інституціях, включно з ООН, так працювала. Вони приходили, брали оцю там істоту під на прізвище Небензя, і вона щось там казала, бездоказово звинувачувала когось в чомусь. І це, я ще раз підкреслюю, певний час працювало. З російського боку вони тільки так і робили. Але між тим, повертаюся. Сьогодні, після 8 місяців війни, очевидно, що Росія в нинішньому вигляді існувати не буде. Ви ж бачите, куди вони вже йдуть? Вони вже в Омську готують бомбосховище. Вони вже буквально до Нового року перейдуть на військове становище по всій країні. В них Москва буде сидіти в бомбосховищах. Зрозуміло, що коли люди 20 років на понтах ходили і казали, ми тут всіх там бистренько, сразу всіх накажемо і так далі, то зараз на неї дивляться як на країну, яка абсолютно виглядає, ну,
не сучасною, в них нічого немає. Ні зброї, крім радянської, ні інтелекту, крім радянського, ні ВПК, крім радянського, знову ж таки, ні корупції, крім радянської. Я маю на увазі, корупція така, що всього іншого немає. Ні дорог. Ну, дураки і дороги, класика. Ну, тобто, це є Росія. Який сенс з такою країною мати стратегічні відносини? Тому повернімось до Ізраїлю. Ізраїль зайняв, на мій погляд, ще не до кінця, але вже абсолютно чітку позицію. Пан президент Ізраїлю Герцог чітко сказав, це іранські дрони. Офіційно ми підтверджуємо. Все, крапка. Тобто Іран активну участь приймає у геноциді українських громадян. І це ключове. Чому? Тому що Іран є країною під санкціями, Іран є країною, яка заборонена з точки зору того, що вона робить. І таким чином ми вважаємо, що треба не просто зафіксувати факт, скажімо, передачі Росії дронів, а треба знищити не тільки в Сирії, а в самому Ірані виробництво дронів. Там є 4 заводи, і міжнародна спільнота має нарешті прийняти рішення для того, щоб ці заводи знищити. Це важливо. Друга складова. Ізраїль дійсно йде на те, що передає нам інформацію. Чому він передає цю інформацію? Тому що, знову ж таки, ми пояснюємо Ізраїлю. Дивіться, якщо Росія програє в цій війні, а це очевидно, то Росія піде з інших ринків, в тому числі з Близького Сходу, де всі терористичні угрупування – це є мережа, створена за російські гроші. Тобто Росія фінансує всі ці Хезболи, які вас атакують постійно. Тобто, ви розумієте, ми кажемо нашим партнерам з Ізраїлю, тільки Росія звідти піде, у вас буде певний проміжок часу, щоб кінцево вирішити питання і Ірану, і Хезболи, і всіх інших груп, які вас атакують. Це ж стратегічно? Так, стратегічно. Чому ви не розумієте, що Росія є серцевиною міжнародного терористичного руху? Це ж ключ до всього. І якщо ми дамо можливість світу на років 10-15, чому на років 10-15? Тому що незалежно від того, що буде відбуватись після Росії, ну, після того, як вони програють війну, та, там будуть певні революційні процеси, але вони все рівно прийдуть до Росії 2.0. Ви ж розумієте. Але між тим, ми будемо мати 10-15 років, щоб внести корективи в свою поведінку, щоб зачистити оцю російську підтримку світових терористичних мереж. Це ключове. І я вважаю, що сьогодні багато хто з партнерів починає більш глибоко аналізувати можливі позитивні, підкреслюю, наслідки правильної фіналізації війни. Тобто, якщо вчора люди думали, що правильна фіналізація війни – це для України важливо, типа звільнити свою територію. Так, для нас – да, але ми говоримо, правильна фіналізація війни приведе до багатьох позитивних наслідків і для вас, в тому числі в тих регіонах, де Росія певний час створювала величезні проблеми для безпеки. Ну, відповідно, 24 жовтня прем'єр Росії, той який Мішустін, заявив, що мер Москви Собянін тепер буде координувати розробку заходів безпеки в регіонах Росії. Певно таки, бачите, переймаються, що колись наші Збройні Сили так захопляться, що дійдуть таки до Москви. Там в тих телеграм-каналах, яких Скабєєва і 60 минут, несеться зрада і кажуть про те, що нібито завод Байрактар в Україні будуватися не буде, тому що був затриманий керівник заводу Моторсічі. Нібито вони передумали тепер будувати в нас завод. Ну, я навіть не знаю, як коментувати, тому що там прізвище Скабєєва. Да? Дивіться ще раз. Все, що Україна домовляється, все буде в повному обсязі. Тому що це, знову ж таки, повертає стратегічно вигідно, в тому числі Туреччині. Це важливо. І немає сенсу обговорювати якісь зв'язки між арештом пана Богуслаєва. На жаль, в нас не тільки Богуслаєв на після 8 місяців війни так і не зрозумів, що таке патріотизм і що таке Україна. Да? Ну, тобто це треба бути ну, дуже гнилою особою, да, щоб себе вести так, як Богуслаєв. Але між тим, про нього вже все сказано, все зрозуміло. Людині 84 роки, і він вирішив зайти в історію як така мерзенна історія. Ну, це його вибір, правильно? Ну, тобто, ми ж з вами не можемо втручатися в особисте життя людей, які перед смертю хочуть себе зробити від'ємним персонажем, як люблять казати росіяни. Але між тим, немає ніякої прямої зв'язку між тим, що відбувається на Моторсічі, і між тим, що ми хочемо будувати заводи з по виробництву дронів. І в нас фантастичний партнер Халук, ну, з яким ми домовляємось про все, він абсолютно щиро любить Україну.
він абсолютно щиро передає. Ви ж бачили, скільки дронів передали нам тих же Байрактарів безкоштовно. І для нього особисто, я навіть зараз не кажу про Турецьку Республіку як в цілому, да, а я кажу саме про хазяїв і про директорів Байрактару, виробництва Байкара. Тобто для них принципова позиція наступна – Україна понад усе. От дуже чітко записано в них в серці, що вони будуть допомагати Україні. Тому я не сумніваюся, що завод по виробництву Байрактарів, не тільки Байрактарів, а й дронів, там є, до речі, дуже фантастичні концептуальні розробки. Це передове виробництво. Я думаю, що ми все отримаємо. І взагалі ми після війни будемо мати абсолютно іншу структуру військового виробництва в своїй країні. Ну, а поки, бачите, там Росія намагається шукати собі десь, де би зброї роздобути, і, зокрема, там вивозять щось більш новеньке з Білорусі, щось більш стареньке їм віддають, але... Я вже вчора казала, TikTok війська Білорусі записали звернення до наших Збройних сил України. Назвавши наші Збройні сили чомусь пафосними, але я подивилась вчора те пафосне відео з Білорусі і зрозуміла, що нам ще до них дуже-дуже далеко. Суть в чому? Суть в тому, що... Я коли почула їх оцю ідею про те, що, знову ж таки, братський народ і що ми колись дійшли до Берліна, я думаю, боже, а на що ви про це згадуєте, якщо по факту... Проведіть паралель, чого наші діди дійшли до Берліна? Ну, тому що один карлік в бункері вирішив захопити світ. Тому, щоб він цього не зробив, ми дійшли до Берліна. Якби паралель улавлюєте? Ви абсолютно праві, але я трошки інакше дивлюсь на це. По-перше, ми не братський народ. Ну, давайте закінчимо цю класичну радянську історію. Ми українці, вони білоруси, є росіяни, є ще інші народи, є дагестанці і так далі. Там, ну, будь-хто є, вони мають право на свій шлях. От як Україна має право. До чого нам тут бути братським народом? Що це таке братський народ? Є бажання там торгувати, якщо б вона була нормальна країна, ну, я маю на увазі Білорусь, торгуємо. Якщо ні, не торгуємо, правильно? Ну, є в нас, на жаль, спільний кордон. Чому на жаль? Тому що, як з'ясувалось, білоруси настільки не самостійні, що віддали свій простір для того, щоб атакували Україну. Не ми ж атакували Білорусь, не ми атакували. Не ми даємо свій повітряний простір, щоб дрони іранські залітали і вбивали білорусів. Ні, а білоруси дають? Дають. Вони прилітають з території Білорусі на Україну? Так, прилітають. Вони вбивають наших громадян? Да. Тому оце все, оці всі пафосні ролики. Я думаю, що ми з ними, з пафосними роликами, розберемось після війни. Коли от Росія програє, тоді юридично ми поговоримо про те, то, що там пафосно робив. Це друге, що стосується Білорусі. Третє. Ну, на жаль, Білорусь так і не зробила всі висновки. Але на сьогодні ми не бачимо не зробила всі висновки, що не треба приймати участь, знову ж таки, у війні, навіть часткову участь у війні, навіть в рамках союзної так званої держави, тому що стратегічно Російська Федерація програє. Це важливо. І було бажано, звісно, вже якось там поступово білорусам все ж таки відходити від Росії. Але між тим, що сьогодні відбувається, щоб було зрозуміло, що наша розвідка дуже і дуже активно працює по цьому напрямку, і ми все відслідковуємо, що відбувається і в військовому, і в політичному сенсі в Білорусі. Дивіться, вони дійсно віддають тяжку техніку, ствольну артилерію, бронетехніку віддають Росії. Вона її сюди відправляє, і вона тут воює. Тобто це свідчення того, що вони сухопутно заходити в Україну не мають чим. Ну, це важливо. Далі. Росія туди відправила певну кількість мобілізованих. Так, відправила. Але це саме ті мобілізовані, офісний планктон, який Росія там швидко набирає. Вони не підготовані, вони сьогодні там тренуються в Білорусі, але знову ж таки немає зброї, немає чого заходити. Що Росія передає в Білорусь з точки зору техніки, да, інструментально? Передає системи ПВО, і передає літаки для того, щоб атакувати українську територію. Тобто маємо це розуміти. Маємо розуміти, що Білорусь не є другом України, ви ж розумієте, і тим більше братським народом. І маєте розуміти, що ми ведемо свою війну, а білоруси ведуть свою війну. Це треба зафіксувати юридично. І ми це зафіксуємо. Але між тим, поки що, я не бачу великих ризиків з точки зору Білорусі, окрім того, що вони дають своє повітряний простір. Ви згадали про те, що Путін швидко набирає цей офісний планктон, яких вони називають частково мобілізованими. А тут з'явилася ще інформація про те, що нібито вербують колишніх афганських якихось командос на війну. Це просто чергова лякачка, чи дійсно щось подібне відбувається?
Це одночасно і те, і інше. З одного боку, вони хочуть, вони ж пам'ятаєте, коли говорили, що це навіть було ще в березні, в квітні, вони говорили, що ми там завеземо з Сирії, там якихось людей з інших територій і так далі. Вони дійсно постійно там шукають якісь можливості взяти когось на контракт. Після цього вони пішли в колонії, забрали зеків, да? Але що там зеки, да? Їх мало і вже там багато вже знищено. Тому вони дійсно шукають, так, оці ЧВК, так звані, да, вони шукають по світу, де кого можна законтрактувати, кого не жаль. Да? Ну, тобто, тому що це зрозуміло, що люди підписують контракт в одну сторону. Тобто вони приїжджають в Україну. Я взагалі розумію, що Україна сьогодні, це, давайте так іронічно скажемо, утилізатор всього, не буду слова говорити, да, русское, да, которое вот можно в мире найти и отправить на территорию Украины, чтобы мы как бы это все убрали, и человечество было гораздо более прогрессивным и без этого вот слова, любимого слова российской пропаганды. Між тим, повернімося. Да, вони пробують законтрактувати певну кількість людей, але це не зовсім їм вдається, тому що в світі, знову ж таки, нема смертників, да, які хочуть за щось там загинути, тому що розуміють, що це, знову ж таки, дорога в один кінець. Це ж не Росія. От дивна історія про Росію, про цю мобілізацію, давайте пару слів скажемо, бо вона виглядає трошки дивно. Дивіться, вони ж примусово мобілізують людей, і люди поки що не хочуть цьому якось противитись, да? Тобто вони не хочуть відвоювати своє право не йти в іншу країну і вбивати там людей. Ну, тобто це трошки дивно, тому що люди їдуть добровільно у воєнкомати, добровільно підкреслю, да? Тобто навіть в них же не вистачає там Росгвардії, щоб всіх конвоювати, але люди їдуть добровільно, причому розуміють, що вони їдуть, знову ж таки, в одну сторону, що вони там, скоріш за все, і залишаться назавжди, але все рівно їдуть. І оце дивний психічний масовий розлад в Російській Федерації. Ну, інколи ще буває так, що вони потрапляють тут в полон, ми їх міняємо, а вони знову повертаються, але вже навіки вічні, і вже назад квиток не отримують. І такі історії також відомі. Ми завжди з вами тут говоримо про те, що цілі Росії у цій війні не змінюються, і ціль у неї одна, але тим не менше. Спочатку вони говорили про демілітаризацію і денацифікацію, а тепер до цієї «де» додалося ще і... Ой, Боже, завжди намагаюся правильно виговорити це слово. Я не знаю, як вони там його вимовляють. Десатанізація. Коротше, будуть боротися вони тут з сатаною. Не знаю, хто тут буде боротися і як вони мають намір виганяти всю цю історію. Чи то тими, кого вони набирають в тюрмах, чи то кадирівці тут мають щось робити. Щось вони останнім часом якось так дуже часто помирають у нас на українських територіях. Я думаю, що Кадиров теж скоро йому не сподобається ця історія. Я думаю, що на Кавказі будуть певні питання, в тому числі до Кадирова, і це буде добре. Я взагалі вважаю, що нам не треба на цю сторону війни звертати уваги, крім того, що вони просто скоюють військові злочини, я маю на увазі кадирівці. Вони нічим не відрізняються від інших. Ну, тільки пафосу трошки більше. Між тим, щодо сатанізації. Ви знаєте, варвари мало освічені, мало культурні, вони завжди шукають якісь такі, знаєте, глобальний тезу, в рамках якої вони з кимось там воюють. Ну, тобто вони оборванці, якщо можна, опять же, я перейду на русский, тому що, може бути, цей фрагмент для них буде полезен. Ви знаєте, коли оборванці приходять в дуже високоразвиту цивілізовану країну, яка виглядає совершенно інакше, от такий варварський вал оборванців заходить, да? Їм для того, щоб оправдати от свою нікчемність, да, от цей вид абсолютного отребья, которое, в принципе, цивилизации человеческой не нужно. Нужно придумать какую-то пафосную цель. Вот они придумали пафосную цель, они будут бороться с какими-то сектами в Украине. Але тепер треба зрозуміти, що ми набагато розумніші, чому ми не є братнім народом, знову ж таки, бо ми генетично інші. Ми набагато культурніші, набагато інтелігентніші, набагато освіченіші. Це об'єктивна реальність. Подивіться на наших людей і подивіться на їх людей. Це не, ми ж з вами не теоретично говоримо. Ми сьогодні побачили, як веде війну Україна навіть. Да? Навіть в тяжких умовах. Подивіться на наших людей, як вони розмовляють, як вони говорять. У нас нема ненависті. У нас є ненависть саме до ворога, але не ненависть абстрактна. Це якась там десатанізація. А в них є все... Ну, оце все брутальне таке, да, таке ну, низменне. Ну, тобто все те, що вони продають в своїй пропаганді.
І ми бачимо цих людей, і на мій погляд, от все це десатанізації, демілітаризації, все це буде мати відношення саме до Російської Федерації. Це має пройти Росія через це, денуклеаризацію, демілітаризацію, децентралізацію, деімперіалізацію і десатанізацію, тому що в них не може бути такої РПЦ. Це не церква, розумієте? Отакий Кирил, це не церква. Це просто один з олігархів на свічках. Ну так можна сказати. Тому ми маємо все це зрозуміти. І вони є абсолютно інші, ніж ми. Я про це завжди кажу. І Європа інша. Я не розумію цього бажання, знову ж таки повернуся на років 15 тому, да? Я не зрозумів цього бажання Європи втягнути в себе чужеродну кров. Навіщо це було зроблено? Росія не є цінностно європейською країною. Росія навіть не є азійською країною цінностно. Це такий феномен, да? Тобто це країна, яка застигла в іншому вимірі взагалі. І треба до нього так ставитись. Якщо нам треба було в них нафту купляти, то давайте купляти нафту. Давайте зробимо якихось посередників, санітарні, скажімо так, кімнати, де можна вести переговори з Російською Федерацією, щоб не заразитись від них нічим. Вони вірус мають. Це не ковід, це набагато більш небезпечний вірус. Це вірус, коли ти думаєш, що можна когось купити, що можна корумпувати, що можна вбивати, що можна, в принципі, диктувати умови силою, що можна порушувати міжнародне право, що можна дітей вбивати і так далі, гвалтувати жінок масово. Вони це робили неодноразово під час своєї дивної історії. Тому нам було бажано, щоб цього не було. І тому сьогодні це, знову ж таки, наша місія. Як ви там кажете, десатанізація, да? Угу. Будемо їх десатанізовувати. Ну що, якщо вони хочуть, будемо і це робити. Як сказав пан Даніло, у нас є гарні екзорцисти в Збройних силах України. Ви знаєте, той вірус, мені здається, що він, якщо не найнебезпечніший, то один із, тому що він відразу поражає мозг, як ми бачимо там на Росії. Я ще з приводу ядерних випробувань, які там на Росії відбувалися, не випробувань, там якісь у них навчання, знову ж таки. І ви знаєте, зловила себе на думці, що у них ці навчання ядерні відбуваються завжди по одному і тому ж сценарію, по одному і тому ж графіку. Тобто в них там є один запуск ракет там з космодрома, інший запуск ракет відбувається з Баренцевого моря. От завжди по одному сценарію. Я так розумію, що якщо з іншої сторони десь буде якийсь наступ, то вони не зможуть тому протидіяти, тому що просто в них один сценарій боротьби з тим всім. Але суть не в тому. Я так розумію, що це була така показуха, що у разі, якщо би раптом, то Путін такий наказ таки дасть, а цепочка в цей момент до фіналу, хто має запустити цю, ядерку, не дрогніть в цей момент, ні в кого рука. Я так зрозуміла, що це такий посил був. Да, можна не звертати на це увагу. Дійсно, будуть захищати Камчатку, я так розумію, ви праві. У них все йде в тому напрямку. Але між тим, давайте трошки серйозніше до ядерної небезпеки. В Росії є ядерний арсенал. Це об'єктивна реальність. На жаль. Але питання ядерного арсеналу Російської Федерації – це не питання України. Це питання глобального світу і глобального ядерного клубу. І наскільки я розумію, і про це публічно пан Блінкен, наприклад, вчора-сьогодні говорив, про те, що Росії на різних рівнях, в тому числі до пана Путіна, доведено, що ніхто не скасовував докторит ядерного стримування, що ніхто не скасовував правила обходження з ядерною зброєю, що, в принципі, Росія отримає симетричну відповідь, навіть якщо тільки почне підготовку до використання, я не те, що стратегічної ядерної зброї, а тактичної ядерної зброї. На мій погляд, ви сьогодні згадували, до речі, Індію, є відповідна позиція Індії, Китаю і інших ядерних держав, да? Крім дивних слів Макрона, що ми там ядерну зброю використовувати не будемо, навіть якщо буде порушено протокол про там нерозповсюдження ядерної зброї. Це дивна заява. Я кажу, що треба подеколи краще промовчати, ніж робити подібні заяви, тому що це трошки дестабілізує ситуацію. Але між тим, я думаю, що Російська Федерація абсолютно чітко розуміє, що буде відбуватись в випадку, якщо вона схоче зламати систему глобальної ядерної безпеки. Тому що, підкреслю, це вже не питання війни проти України. Бо ми не є ядерною державою. Якщо ви хотіли нас захопити, ви ж зайшли до нас своїми там ржавими танками, правильно? Ви ж зайшли по всій території, розповзли. Сьогодні вас звідси виганяють. Чому? Тому що це наша земля, не ваша. Але це війна конвенційна.
І тому, будь ласка, могли виграти конвенційну війну? Ви вважали, що да. Ми вважали, що ні. І ми сьогодні доводимо свою правоту. Але це не означає, що країна, яка програє конвенційну війну, має право використовувати ядерний арсенал. Навіть попри те, що інтелект, я знову ж таки повертаюся, у російської політичної еліти достатньо низький, і вони не можуть зрозуміти, що так світ не працює. Я думаю, що все ж таки там по складах, але їм це пояснили. І це важливо. Тепер щодо навчання. Навчання виглядає дивно. Навчання виглядає дивно, тому що вони практично ще раз засвідчили. Бо там багато, скажімо так, вони там говорили про те, що ЯРС, ракету нову, міжконтинентально балістично якби тренували, да? Але наскільки ми розуміємо, все це пішло не за планом, знову ж таки, як все йде в Росії не за планом. Тобто з'ясувалось, що хтось десь щось не допрацював. Ну чи вкрав, знову ж таки, якийсь обсяг бюджетних грошей, які мали піти на нормальне функціонування цієї системи, нової системи. Тому, я думаю, перше, Росію попередили внятно, зрозумілою для неї мовою. В цій мові використовується багато, як я так розумію, ненормативної лексики. Тому що Росія нормативну лексику не зовсім розуміє. Вони взагалі російську мову, я хочу, між тим ми просто так постійно говоримо, але ви, вибачте, вони російську мову не знають. Вони не знають, вона дуже в них обмежена. Це мова регіону певного. Друге. Вони не мають сьогодні готової зброї, яка б гарантовано могла забезпечити ним ядерну безпеку для Росії. І третє, Україна все рівно, незалежно від чого, буде йти в рамках конвенційної війни звільняти свою територію. На територію Російської Федерації ми не будемо заходити, і нам це не потрібно. Поясню чому. Як тільки ми звільнимо Луганськ і Донецьк, і як тільки ми почнемо розмову про те, що бажано утримати за 48 годин Крим назад, після цього в них почнуться потужні, незворотні революційні процеси в самій Росії. І їм доведеться займатися обороною міст від самих себе. Нам там робити нічого, тому що вони будуть зайняті роботою по збереженню хоча б якихось клаптиків своєї країни. Це проблема Російської Федерації. Проблема України дуже просто сьогодні сформульована президентом Зеленським. І звучить так. Виходимо на міжнародно визнані кордони України 91-го року. І, дивіться, друга складова, про яку президент Зеленський постійно говорить, виправляємо помилки, які були зроблені, на жаль, в 2014 році, коли ми без бою, підкреслюю, без бою віддали півострів Крим. І після цього Росія вважала, що Україна дуже слабка, що Україну можна буде нагнути і що Україну можна буде роздерибанити. Як з'ясувалось, Україна набагато сильніша, міцніша духом, волею, ніж Російська Федерація. Давайте тоді, пане Михайле, ще про кордони, про фронти, тому що все ж таки незрозуміла історія з Херсоном. Ну, як незрозуміла? Вони там підняли спочатку шум, що ми йдемо в наступ, потім вони щодня публікують, я дивлюся, як вони щодня звітують перед своїм народонаселенням про те, що вони по 4-5 разів, значить, там намагаються, відбивають наступ Збройних сил України десь там під Херсоном. Але, тим не менше, все ж таки говорять про те, що вони там збирають ще більше живого контингенту, поки що живого, щоб боронити наш український Херсон. Ми бачимо, що ми там трошки десь пішли в Бахмуті, просуваємося потихеньку. І відчуття таке, що чи вони звідти когось перекинули на херсонський напрямок, чи вони виключно тими мобілізованими його закривають. Ну, і я дивлюся, що зараз прилітає дуже сильно по Запоріжжю. Я так розумію, що вони ідею вийти на межі Запорізької області таки не відкидають. Ну, давайте тут я так коротко, тому що я ж не дуже люблю оперативні речі коментувати. Це тільки Генеральний штаб чи Верховний головнокомандувач може. Вони мають право це робити в повному обсязі. А я дуже коротко накидаю вам, щоб було зрозуміло. По-перше, на Бахмутському напрямку, це ключовий напрямок, де йдуть найбільш потужні бої, не відбувається перекидання військових частин Російської Федерації в напрямку півдня. Не відбувається. Навпаки, вони туди додають певну кількість мобілізованих. Знову ж таки, це ЧВК, перш за все, це зеки і таке інше. Найбільш такі, скажімо, неадекватні істоти, яких вони змогли зібрати. Це вони дають на Бахмутський напрямок. Щодо Запоріжжя, ні, там, скажімо так, просування, сухопутного просування з їх боку немає.
Але там є, знову ж таки, Дніпро і Запоріжжя, вони обстрілюють, тому що це наші промислові центри. Тобто вони хочуть, знаєте, це як отакий маленька Гедота, яка хоче, навіть якщо програє війну, все ж таки встигнути накоїти багато біди. Ну, тобто просто знищити там територію якусь, знищити наші промислові можливості, щоб нам було складно потім піднімати свою економіку, реанімувати її, відновлювати і таке інше. Тобто там відбуваються саме обстріли. Обстріли конкретної цивільної інфраструктури і виробничої інфраструктури. Це щодо Запорізького напрямку. І щодо півдня. На півдні дійсно, це була інформаційна істерика, вони одночасно робили наступні дії. По-перше, вони мінували шлюзи Каховського водосховища, тому що вони вважають, що якщо вони будуть вже програвати, а вони обов'язково будуть програвати, ну, тобто вони будуть там затиснуті в Херсоні, там будуть певні бої, але між тим вони програють однозначно. З точки зору оперативної обстановки ми це бачимо. То вони вважають, що можуть на певний час затопити лівобережну частину Херсонської області, тому що то географічно вона нижче, і таким чином затримати наш контрнаступ на Херсонщину, туди в бік Арабатки, в бік Генічиська і в бік Чонгару і таке інше, і поступово відступити до Криму. А вони сьогодні провели певну евакуацію двох складових. З одного боку, це сім'ї. Вони ж, дивіться, вони коли заходили у Херсон, вони вважали, що це кримський сценарій. І коли вони почали там створювати окупаційну адміністрацію, то оці сім'ї, бідні, скажімо так, сім'ї росіян, які приїжджали в 14-му в Крим, наприклад, до своїх військових, да, там, чоловіків, і захоплювали наші там дома, ну, будівлі, наші квартири і таке інше, квартири українців, то вони так само почали робити в Херсоні. Але сьогодні, коли зрозуміло, що Херсон вони не втримують, оці всі сім'ї знову ж таки евакуюються до Криму. Це перша складова евакуації. Тобто окупаційна адміністрація, оці всі там стримоусови, ну вся оця байда там, да, і так далі. І військові сім'ї евакуюють до Криму. Але є певна низка людей, херсонців, яких евакуюють на лівобережну частину. Для того, щоб потім створити, коли вони будуть затоплювати, щоб були певна там кількість загиблих громадян, цивільних громадян. Це ж Росія. Ну, вони ж це готують. І тому, і частково, дійсно, вони додали до Херсона, знову ж таки, певну низку, там, декілька тисяч мобілізовані. Оце все, що відбувається в Херсоні. Між тим, це абсолютно не впливає на оперативно-тактичні дії нашого генерального штабу і нашого південного напрямку. Ну, я так розумію, що вони готуються ще і до боїв у місті в Херсоні, але я так розумію, що Росія і російські війська в тому абсолютно не сильні. Вони готуються. Росія може готуватись до будь-чого. На жаль, це буде тяжко. Ну, я маю на увазі для нас, тому що все ж таки певну кількість загиблих ми маємо, ну, кожен день. Ви розумієте, да? Це ж війна, на жаль. Ну, не хотілося б всього цього, дуже не хотілося б, тому що я ж, ми з вами вже про це говорили, що одна людина українська – це особистість, і вона вартує там 20, 30, 50 чи навіть 100 оцих ноунеймів, які приходять з Російської Федерації. Але все ж таки вона може загинути, розумієте? А це додана вартість людства. Ну, тобто кожен українець – це додана вартість. Це прогресія людства. А Росія – це регресія людства. Тому ми за рахунок своєї прогресії – зрозуміло, робимо корисну справу для людства, знищуємо оцих регресивну цивілізацію під назвою російські збройні сили. Але між тим, вони готуються, дійсно, вони готові будуть до якихось там стрілкових боїв у місті, але це точно їм не допоможе. Більше того, вони там встановлюють ствольну артилерію на лівому березі, вони будуть не тільки вести міські бої, да? Вони спробують все ж таки трошки там знищити певну низку приміщень, цивільної інфраструктури, знову ж таки, таке інше. Те саме, що вони роблять у Харкові, робили у Харкові, ви ж пам'ятаєте, да? Коли вони танками під'їжджали і північну Салтовку там буквально прямою наводкою розстрілювали. Те саме вони робили, до речі, в Миколаєві, коли вони гради підвели там за 2 кілометри до міської лінії, да? Міської смуги, і починали просто поквартально бити градами по території міста Миколаєв. Це ж росіян. Ну, треба звикнути. Да.
Вони знищують все, а потім тоді ведуть, як називають їх, міськими боями, тому що вже вижене земля. Я ще читала таку думку з приводу, знову ж таки, брудної бомби і підриву Каховської ГЕС. Тому що брудною бомбою періодично ще й називають Чорнобильську АЕС і вибух на Чорнобильській АЕС. І говорять про те, що якщо би раптом, або у разі якщо Каховську ГЕС буде підірвано і вона затопить Запорізьку АЕС, то це і буде та сама брудна бомба, яку має на увазі Росія. Ну, не так все однозначно, ну, мається на увазі, що нема такої прямої залежності. Якщо буде спроба скинути певну низку води з Каховського водосховища, то безумовно будуть ризики, що не буде достатньо води для охолодження в безпекових контурах ЗАЕС. Такі ризики є. І ми про це, до речі, МАГАТЕ постійно попереджаємо. І взагалі ми попереджаємо всіх, що дивіться, ми ж не контролюємо дамбу, не контролюємо фізично. Підірвати її хаймерсом чи там ракетами, авіаційними бомбами неможливо. Єдине, що можна зробити з дамбою, це достатньо дати вибухівки, яка може знаходитись в шлюзах, для того, щоб це підірвати і скинути воду. Оце можуть зробити тільки росіяни. І ми всім про це говоримо, і в принципі всі це вже розуміють. І знову ж таки, на різних рівнях росіянам говорять про те, дивіться, ви можете там все, що хочете говорити, але ми чітко розуміємо, що буде екологічна проблема, величезна екологічна проблема, і буде спроба підриву шлюзів, то ми будемо розуміти, що це зробила Росія, і будуть певні, знову ж таки, потужні юридичні наслідки для Російської Федерації, не інші наслідки, не будемо поки про це говорити. Між тим, знову ж таки, я думаю, що вони все ж таки вже починають трошки боятись всього цього. Да, вони інформаційно ескалюють, тобто продовжують оце погрози, ми зробимо це, те, інше, але вони потрошку вже бояться, тому що розуміють, що якщо вони програють, а це, ну, ми ж з вами розуміємо, що ми інакше не закінчимо війну, крім одного типу фіналу. Фінал, де Росія програє, то вони будуть відповідати в будь-якому випадку конкретні люди, їх там сотні чи навіть тисячі людей, які будуть віддавали відповідні накази, вони будуть юридично відповідати. Дивіться, дуже файне було розслідування, я до чого? Дуже було файне, фантастичне розслідування про так званий главний вичислительний центр Міноборони Російської Федерації, яке провів Белінкет, де оці 33 прізвища людей, дивіться, це дуже важливо, під командуванням такого пана Багнюка, оці 33 людини, вони свідомо порушили міжнародне право, а це дуже великі терміни пожиттєвого ув'язнення, термін пожиттєвого ув'язнення, тому що вони свідомо наводили ракети, крилаті і дрони на цивільних, масово нищили цивільних і цивільну інфраструктуру. І оці 33 прізвища доказово вже є в публічному просторі. І тому вони в будь-якому випадку при фіналізації війни підуть під трибунали. Оці конкретні 33 людини. І отак по кожному напрямку. І тому той, хто буде давати відповідні накази по Каховському водосховищу, і після цього будуть ризики на Запорізькій атомній електростанції, оце люди на пожиттєві терміни. Ви розумієте, що і вони сьогодні оце вже починають трошки усвідомлювати. Тому що коли там перший місяць, другий, третій місяць війни, вони думали, що це ми тут все захопимо, да? Чемпіонів не судять. Да? Ну, побідітелі не судять. В них же ця концепція домінує. І таке інше. Сьогодні вони розуміють, що вони точно не будуть переможцями, і тому судити їх точно будуть. І тому починають більш обережно себе поводити. Про обережність запитаю, тому що напередодні в окупованому Шахтарську горіло 12 цистерн з паливом, які стояли на залізничних коліях, на залізничному полотні. А ми знаємо, як любить Росія використовувати нашу залізничну колію і наші потужності для перевезення собі різного роду припасів. Наскільки ми зараз логістику їм порушили? Ми її суттєво порушуємо, тому вони програють в плані військової своєї спроможності. Так, вони мають там низку ще можливостей, але структура порушена суттєво і буде допрацьовано в цьому напрямку. Чому? Ми вважаємо, що все, що відбувається на окупованій території, на території України,
просто вона окупована. Це все абсолютно законне. Ми будемо знищувати все, що має дотичність до Російської Федерації. На цих територіях споруди, перевозку, цистерни, бази, склади, штаби людей, які мають громадянство Російської Федерації. Ми будемо все це знищувати. І це, в принципі, є в рамках міжнародного права, знову ж таки, підкреслюю. Тобто ми виконуємо абсолютно юридично коректно свою роботу, і ми будемо це нищити, і сьогодні маємо певні здобутки. Я думаю, що якщо наші партнери будуть все ж таки більш інтенсивно постачати нам певну кількість, ракети певної дальності, то ми цю роботу виконуємо набагато швидше. Пане Михайле, тоді от ви самі підвели до цього питання. Пан Андрій Єрмак днем анонсував гарні новини і додав туди, значить, смайлик з статуї Свободи і сказав, що чекайте. От, ми пару днів почекали. Яких гарних новин нам чекати, я так розумію, від Сполучених Штатів? Ну, дивіться, тут я не хочу перебігати дорогу шефу, да? Тобто пан Андрій має сам про це заявити. Зараз йдуть інтенсивні переговори, знову ж таки, в рамках пакетів військової допомоги. Я думаю, що він анонсував непоганий результат цих переговорів, і він його озвучить. Все, бачите, все одно чекаємо і далі гарних новин. Що ж, дякую тоді вам. Дякую, дякую вам також. Дуже-дуже добре, що ми періодично розмовляємо. І головне, що люди розуміють, що відбувається, і що нам тяжко, але люди розуміють, що держава є, держава буде працювати, президент на місці. Знову ж таки, ви пам'ятаєте 25 лютого, да, коли було сказано, що ми всі на місці і всі будемо працювати. І так, нам сьогодні буде тяжко, тому що Росія змінила концепцію своєї війни, вона боїться воювати проти України, але вона хоче знищити нам енергетичні контури нашої держави, тому треба трошки триматись. І з розумінням ставитись до того, що є певні обмеження в енергопостачанні і таке інше. Але я думаю, що для України історично принципово виграти цю війну. Поборемо, здолаємо і нас точно не залякати. Дякую вам, радник глави Офісу Президента Михайло Подоляк був зі мною на зв'язку цієї години. Дякую вам, друзі, що дивилися нас. Не забувайте ставити вподобайки, писати коментарі. Ми їх читаємо обов'язково, на все відповідаємо опісля. І наостанок, слава Україні, слава українським героям і смерть тим клятим ворогам не дочекаються.